якось швидко закінчився весь цей кайф прогулянки. Тому рекомендаціон. І наш другий день починається з того, що ми фотографуємося в таких гарних жовтих квіточках. Ох, і воно лишається. І воно все лишилося на Олі. Сфотографувалася в біопаливі. Прекрасно. Ну і знову приїхали в Праховські скали. Треба... Це знову приїхали. Ні, знову приїхали в плані, просто приїхали. Приїхали в Праховські скали. Тут набагато більше людей, ніж вчора було в Крконоських горах. От, всі в масках ходять, ну а ми перекусимо поки. І так, Праховські скали – одне з найвідоміших місць у Чеській Республіці. Також одне з найстаріших природних резервацій. Знаходиться на території заповідника Чеський рай площею 180 квадратних метрів, який утворився в місці, де багато століть тому було море, а сильні підводні течії приносили сюди пісок. З 17 століття і до 1948 року це місце належало аристократам, але потім було конфісковане народною владою, а в 1993 році територія повернулася до своїх законних власників. Значить, від парковки до входу, де продається квиточок, 100 метрів пройти. Там спочатку ви зустрінете цей ресторан, ну типу ресторан, продають хот-доги і кава, таке. Парковка 70 крон коштує, а вхідний квиточок 90 з людини. Але там є родинні дешевше і студенти, хто там ще, пенсіонери теж дешевше. Два типи маршрута є. Один для людей, які можуть підніматися по сходах, а інший для мам і сімей з колясочками. Ми без колясочки? Ми без колясочки. А вчора, як гуляли в горах, мужики на горбу несли своїх дітей і піднімались на 1300 метрів пішечка, а тут прям з колясочками. Так ну. Що, треба кріпитися, так? Да? Угу. Тут є виглядовий майданчик з таким от гарним видом. Там от така ставочок такий є. Але перед тим, як ми заходили на цей виглядовий майданчик, перше враження виду було таке, як ми бачили на Бастеї. Тому, якщо не бачили наше відео з Бастея, можете теж його подивитися. Ку-ку. Ці скали схожі на ті, що знаходяться в Аддершпах. В Адршпахах? Коротше, називаються Аддершпахська Тепліцька скали. Вони на північному сході знаходяться, а ці ближче до Праги. Ну, побачимо. Там було гарно, а тут ну, такі скелі, знаєте, як з землі виростають. Подібні теж, як там були. Так. Тому ходімо. А щось ми так ішли по червоному маршруту, йшли, і ніхто за нами не захотів йти далі, бо там був такий крутий спуск, і ми ще спускаємось, значить пізніше прийдеться підніматися. Але поки людей немає. Да, ми тут вдвох. І? Класний тут вид взагалі. Якось з'їздимо ще раз в Аддершпахські скали і знімемо, щоб ви могли порівняти і вибрати, куди краще з'їздити. Але і там прикольно. Помітили, що тут дуже багато людей, які лазять по скелях. Скалолаз чи скелелаз? Це ж скеля, не скала. Ну, в общем, люди, які лазять по скелях. Он там десь там один, там он інший є. І тут ще є люди там десь на горі. Багато людей. Тренуються. Це незвичайний парк. Виглядає як велика кількість крутих скель, між якими знаходяться стежки для туристів, завдяки яким можна оцінити повну красоту цього заповідника. Також тут багато спусків та підйомів, у найнеочікуваніші місця, або ж на самий пік. Із-за великого скупчення крутих піків це місце і притягує велику кількість альпіністів. Ну, ми вже дійшли краю, якось швидко закінчився весь цей кайф прогулянки. Тому рекомендаціон, великий рекомендаціон в Аддершпахські скали їхати. Ліпше, ніж тут. Нам не дуже сподобалося це місце у порівнянні з Аддершпахськими скелями, поки ми не пішли іншим маршрутом. Було багато сходинок вниз та вгору, звісно, з великою кількістю людей. Праховські скали мають декілька різних маршрутів, позначених різними кольорами. Довжина та складність залежить від кольору. Ну а коли піднявся на саму гору, то відчуваєш особливість та атмосферу цього місця. Відстань від Праги – 93 км. З Праги ви можете дістатись на автобусі. Із зупинки Чорний мост йде автобус до Holin, зупинка Праховські скали. Праховські скелі щорічно відвідують понад 300 тисяч туристів. Скелі відкриті для відвідин цілий рік. Внизу споруджено автопарковку, кафе, готелі. Вийшли на плато, йшли, тяжко було. Вгору, вниз. І не знаєш, чи варто йти вгору, чи не варто. Діти плачуть. Але прийшли, хтось дітей б'є. Не страшно? А що, має бути? Не знаю. Всі бояться, я маю бути. Вузько, це єдине, так. Я не клаустрофобік. Я ще не знаю. Якби вони рухались, зругалися. Якби не рухались? Якби вони рухались, тоді так. А так нормально. Що, знімаєш? Так. Повний шлях. Повне погруження, максимальне. А ти знову вгору. Вгору? Угу. Ну, хоч не по такому канапчику. Людей тут багатенько. Треба кріпитись. Максимальне погруження. IMAX. Одним тунелем спускалися, іншим будемо підніматися. Ми коли приїхали, тут все пусто було, а тепер людішки поприїжджали, повисипалися і приїхали. Находили ми, значить, 4,5 кілометри, 53 поверхи. Їдемо далі. Приїхали ми в замок, називається Груба скала. І взагалі замки відчиняються з 11 травня. Зараз йдемо, подивимось. Ну, ми в сам замок заходити не будемо. Вступ в замок коштує 50 крон, а на територію замку 20 крон, для того, щоб там погуляти. Сам замок був побудований в 15 столітті, а перше згадування про нього було в 1353 році. Володіли ним чехи, а також захватували австрійські та шведські війська. Після Другої світової тут був санаторій, тоді його закрили і відкрили готель, який функціонує і зараз. До речі, номера можна забронювати від 500 крон до 4 тисяч за ніч. Що тут дуже класно такі дві стіни, які повністю в тріщі. Біля входу працює ресторанчик, де можна перекусити. Всередині можна подивитись дворик, часовню і виглядковий майданчик. Здалеку стіни замка здаються набагато вищі, ніж є насправді. Ілюзію створює скала, на якій він розташований. Але взагалі, якщо тут пожити, то вид там, мабуть, класний з замочку. Ну, як тобі цей замочок? Красивий. Жила б тут? Ні. Чого? Ти що? Далеко від Праги? А прибирати скільки? Ну так, якщо б не ти прибирала. Ні. Я ж не питаю, прибирала б ти тут. Я питаю, жила б тут. Парковка біля цього замку 30 крон коштує 1 годину, 2 години 60 крон і 90 крон цілий день. Цілий день тут нема що робити, навіть 2 години нема що. Так, треба було брати на годину та їхати далі, але ми зараз підемо ще пройдемося трошки. Дружиненька, як називається це місце? Махове озеро. Ага. Чехи називається Чеське море. Ось так. Трошки подібно на Дніпро, але ну, я маю на увазі трошки подібно, бо взагалі вода. Для мене вся вода подібна на Дніпро. Ну, в хорошому сенсі. Я люблю воду, не знаю, жив би біля води. А тут ще прикольний взагалі краєвид, там якісь бугри на фоні є. Паромчики, яхточки стоять. Паромчики, да, там яхточки. Прикольно. Це найбільше озеро в Чехії. Мабуть. Сюди, да, якщо їдуть відпочивати на вихідні, то їдуть то часто сюди. Ну, людей багато тут вже, там будиночки в лісу сосновому, можна жити. Ну а взагалі тут дуже багато велосипедистів. Не тільки в цьому саме місці, а й в Чехії в цілому, тому що вони люблять на вихідних вибратися кудись покататися за Прагу там, чи з якого, ну, хто з якого краю, коротше, дуже багато велосипедних доріжок, і вони це полюбляють. Де ми їхали, багато машин, і вже з великами причепленими, типу з собою беруть, десь зупиняються, їдуть, катаються, тоді вертаються. Так, круто. А це ми гуляли-гуляли і забрели на нудистський пляж. Там намальовано на вході, що не можна в трусиках і в білизні лежати. Але я поки нікого голенького не бачу, ну і слава Богу. Може це влітку правило діє. Там не лежать. Там далі? Прийдемо сюди купатися? Ні. Чого? Лебеді плавають. Да, вона така зелена, ця вода. Ну, як в Дніпрі, я ж казав. Ні, в Дніпрі чистіше. Ну, а вітер прикольний така. І вологість прикольна якась. Погодка, коротше, класна. Тут на території є автокемп, ну, він так називається автокемп, але тут будиночки знаходяться. І є душові, туалети, навіть де є попрати, висушити речі. Навіть, да, пральня. От. Тому взагалі мило, уютно тут. І тихо, і прикольно. Не знаю, як тут сезон, насправді, бо можливо хтось загубенить музику. І багато таких різних кафешок тут є, але вони поки зачинені, але в сезон відчиняться.